Всім привіт! Я Юра, хто мене не знає. Сьогодні зі мною Олекс. Олекс Майстренко, він кохост подкасту Доу, який, я думаю, багато хто знає. І також хост подкасту про інженіринг менеджмент, який називається... От зараз будеш мене виправляти, бо я, скоріш за все, скажу неправильно. Going Beyond Development. Так, все точно. От, все добре. От, і сьогодні ми... По-перше, що ми... зібрались прям з такою помпою, записами і так далі. Багато, ну, я пізнаю аватарки людей, які зараз є в чаті, і ви маєте пам'ятати, що в нас була колись традиція збиратись кожного другого четверга, просто включати voice chat і обговорювати якісь рандомні теми. Потім через війну це якось зійшло на нівець, ми перестали робити чати, бо ну, якби всім було не до того, але зараз хотілося б відновити цю традицію, і більш того, кілька людей писали мені і питали про цю традицію, тобто, чи будемо ми це робити далі, але при цьому хотілося якось зробити це урочисто, так би мовити. От. І ми домовились поговорити сьогодні, знову ж таки, в такому фрі-форматі, тобто це не буде інтерв'ю, це ми просто хочемо зробити дискусію, ну і потім, відповідно, да, там, постараємося відповісти на ваші запитання. Вот. Ти так спомпро представив, що я аж зашарівся, дякую за запрошення. Звичайно, приходьте ще. Я думаю, на цьому можна завершити наш вступ і... Ну да, і почати дискусію. Оскільки так сталося, що ти вже давно працюєш в інженерінг менеджменті, я правильно розумію? Ну, порядка 6 років, а на позиції ліда більше. Насправді для мене, ну, відкатаю назад, да, тобто від цього дня. Зараз я працюю в КМДА. Можна сказати, що в мене позиція теж менеджера, але такого програм-менеджера. Розкажу більш детально, що таке попередньо в мене була по LinkedIn, якщо дивитися, там взагалі VP of Engineering Technical Manager, але там було більше Engineering Manager. Якщо йти ще назад в історію, то там було... Там от у мене був такий самий великий буст, насправді, від розробника до менеджера. От, і в цілому, ну, да, десь 6 років, я би так сказав, на позиції менеджера, але якогось технічного. Ну, тобто, engineering manager в кожній компанії визначається по-різному, і кожна компанія під себе підбирає структуру, і хто, що ця людина буде робити, який набір корисних менеджерів потрібен для виконання там своїх задачок. От, якось так. Ясно. Слухай, ти... Поки ти це казав, ти згадав вже декілька, я не знаю, типів менеджерів. Ну, тобто, я думаю, що більшість з людей, які зараз в цьому чаті, а також з тих людей, які будуть слухати це в записі, вони здебільшого інженери. Mm-hmm. І от мені, наприклад, мені як інженер, бо я, да, в мене позиція ліда зараз, але я все одно займаюся інженірингом, я все одно займаюся там якимись хендзон штуками. Mm-hmm. І мені не завжди було зрозуміло, в чому різниця менеджерів? Да, от ти згадав інженіринг менеджмент, ти згадав, що зараз ти програм-менеджер. Я думаю, всі знають позицію там продакт-менеджера, проджект-менеджера. І для мене це зазвичай було так, що ти приходиш в компанію і тобі кажуть, там от познайомтесь, це там, я не знаю, Денис, це чи менеджер. Чи там Яна, це твій менеджер, там, або це наш проджект-менеджер, або це наш продакт-менеджер. І ти такий, окей, там, доброго дня, будемо працювати. В чому різниця? Відповідаючи на твоє питання, чи от по суті, ми сказав, що я сказав програм-менеджер, я сказав, ну, ти назвав project, там є ще delivery manager в тих великих аутсорсах часто люблять. У нас є engineering manager. Мабуть, почну з того, що ближче тут для всіх, або те, що от мені здається ширше, це engineering manager. У мене було інтерв'ю з Тіаго, рекомендую подивитися, і він там розкладає на 4 аспекти, що чим займається engineering manager. Це платформою, тобто технічні навички людей, це продуктом, тобто доставкою продукту, реалізацією, процесом,
третій. І останній – це управління людьми, тобто розвитку людей, їх взаємодії, от усім цим. І, власне кажучи, інженіринг менеджер зазвичай це, знову таки, залежить від компанії, да? Зазвичай це людина, яка має технічний бекграунд, яка колись або програмувала, або була архітектором, або девопсом, або прийшла з якоїсь технічної спеціальності. Ну, от є QA-менеджер, наприклад, да? От, ніхто не згадував, не казав, але є QA-менеджер, і зазвичай, от, якщо ми говоримо про QA, це та сходинка, яка... на яку ти стаєш, коли ти пройшов вже базовий рівень, навчився виконувати задачі, технічні задачі на певному рівні, потім хочеш йти далі. І для інженерів-менеджера така сама. Тобто ти можеш прийти з будь-якої інженерної спеціальності і рухатися далі до управління людей. Перейшовши на менеджерську позицію, на будь-яку менеджерську позицію, ти собі визначаєш шлях, що в тебе буде багато екселек, багато зустрічей і дуже мало хендзон роботи. В цьому плані інженіринг-менеджер, він найбільш приземлений, можемо так сказати, до команди, оскільки в тебе є часто, ну, є в багатьох компаніях очікування, що ти можеш розуміти, про що говорить команда, можеш фасилітувати їх розмову, розуміючи суть, тобто тобі кажуть, не знаю, там Terraform скрипт, і ти можеш його відкрити разом з командою, читати, а не просто бачити якісь букавки. І в цьому от, ну, от як прикол або ідея інженерних менеджерів, що це людина, яка фасилітує, розуміє технічно, що відбувається, може допомогти командою питаннями якимись, і от має цей бекграунд саме інженерний. Якщо ми візьмемо project-менеджера, то якщо ти поговориш, чи ви поговорите з project-менеджером, то вони скажуть, ми забираємо все, ми можемо і доставку продукту робити, і налаштування процесу, і ми людьми хочемо управляти, але у них звичай доступний тільки бізнес-словник. Тобто вони з часом починають розуміти, що це за бізнес-сфера, в якій вони працюють. Вони з часом починають розбиратися в тих складних технічних термінах, які команда використовує, і то при великому бажанні, за великого бажання. Звичай, це дуже формальне управління, і вони більше концентруються на процесі. І об'єднанні точок для того, щоб прибрати якісь перешкоди. Тобто, окей, є от мета, да, команда шановна, ви цією метою погоджуєтесь? Погоджуєтеся. Окей, скільки треба, щоб зробити? 58 годин. Я не знаю, окей, хорошо. А що треба для цього зробити? Ну, тобто, тут більше про фасилітацію, вибудування якогось процесу. Це от project manager від слова project. Да, тобто, тут в назві закладено. Швидко уточнити. Тобто фактично... Зразу накидай, бо мене варто зупиняти. Окей. Тобто фактично виходить, що для проєкта йому що мішки ворочать, да, там, що інфраструктуру створювати, що якийсь бекенд створювати. Так точно. Так точно. Ага. Тобто якщо це класичний, то так. Якщо практика, то ти, як і будь-який спеціаліст, починаєш працювати в якійсь області, і ти починаєш в ній спеціалізуватися. Ну, ми можемо дискутувати T-shape або, ну, тобто, широкий або конкретизований профіль, і прожекти можуть сказати, окей, я от, як ти кажеш, мішки ворочать або інфраструктуру будувати, або там на будівництво піти, або ще щось, що завгодно. У тебе одна й та сама методика якогось підходу роботи організації. Роботи з бюджетом, з цікавими сторонами, з ризиками і так далі, і так далі. Але якщо проєкт починає з, там, не знаю, з одним типом проєктів працювати, заглиблюватися, то він набиває цю і бізнесову лексику, і технічну лексику, і розуміння. Але багато хто з проєктів, от моєму досвіду, ну, не хоче настільки занурюватись, не цікаво, банально. Тобто, виходить, їм і інженіринг бекграунд не потрібен, як такий, да? Тобто... Так, точно, да. Саме так. Тому що вони підходять загально якогось підходу до організації. Є ще і сертифікація, оцей Project Management Institute, де ти дивишся, окей, тобі треба визначити якісь параметри, забити їх в Excel-ку, тобі треба
мати, не знаю, там перелік ризиків. Кожен ризик має бути по таким параметрам характеризований, але вони не говорять про суть ніде. Я так розумію, що це виходить така трохи протилежність, да? Від інженіринг менеджер. Ну, в сенсі не те, що протилежність, а в плані, що інженіринг менеджер це менеджер, який має спілкуватись з командою її мовою, да? А project менеджер це той, хто має спілкуватись з бізнесом його мовою. Ну, в залежності від конфігурації, в тебе може, ну, немає чіткої межі, так? Тобто в тебе може бути команда, і от як ти сказав, що приходиш в якусь компанію, тобі кажуть, це там Вася, Яна, Петро, project менеджер, і engineering менеджера немає. І тоді, якщо така ситуація, то project спілкується і має розуміти, про що команда говорить. Для чого? Для того, щоб вирівняти якусь взаємодію, щоб отримати довіру до команди. Бо якщо ти не розумієш, що і команда тебе, команда звичайно буде тебе челенджити. І якщо ти не будеш розбиратися в тому, що вона говорить, то тебе будуть не сприймати в команді. Да? Якщо ти приходиш до менеджера і кажеш, там мені треба на цю таску 4 тижні. А він такий, окей. І ти пішов, зробив таску за день, а решту займався, не знаю, тим, що тобі цікаво своїм сайт-проєктом. Ну, норм, ідилія. В мене, коротше, з'явилось питання, але воно буде логічніше, коли ми вже пройдемося по іншим, ну, хоча б з продуктом і що там ще, і програм. Да, дивись, з продуктом, тут, знов-таки, кожна компанія визначить для себе по-різному. Я дуже рекомендую продакт-тусовку в Україні, яку Шопеденко і компанія, у них навіть свій подкаст, я не знаю, по-моєму, зараз не записують. От, на правах, не знаю, реклами донатера в цій тусовці, вони зробили коло Єй, який благодійний фонд, і видно, як вони підходять до роботи, як продакти, тобто у них є якась маркетингова ціль, яку вони хочуть захопити, вона чітко визначена, і вони визначають фічі продукту, які треба зробити. Але як їх зробити, вони ні в зуб ногою. Тобто вони розуміють, що на ринку потрібно, як це описати, як це демонструвати, показати, визначити досить чітко. І потім, зазвичай, продакт йде в спарінг або з проджектом, або з інженіринг менеджером, і від продакта йде перелік фіч для продукту, а від інженіринг або проджекта таймлайн і залежність між цими фічами, і датлайн, і це на основі взаємодії з командою вибудовується. Це моє бачення. Ну, я ж кажу, воно може бути залежати від команди, від компанії, але от ще раз про цей тусовочку українську продакт менеджерів дуже подобається, бо там не тільки українське, і той самий згадуваний Паша Паденко Інвайзі працює в Лондоні, і вони потроху роз'їжджаються по всьому світу і намагаються перетворити з української на міжнародну. Ясно. Це як укропс ком'юніті в Slack, як міжнародне ком'юніті українських девопсів. Там теж купа людей, які не в Україні. Cool. Знову ж таки, якщо комусь зі слухачів цікаво, то welcome, особливо, якщо, можливо, ви хочете свічнитись туди. Я все-таки хочу задати це питання. Давай. Скільки менеджерів нам потрібно? От нехай, да, можемо уявити, от завтра ми робимо стартап, да? Скільки менеджерів нам треба наняти, щоб воно там якось... Ну, ти ж знаєш відповідь, як it depends. Окей, да. Тобто стартап, якщо ти говориш про стартап, то в тебе є якась ідея і є якийсь продакт, який цю ідею драйвить, да? Тому тобі явно треба продакт-менеджер. Що цей продакт-менеджер вміє? Чи вміє він писати код, чи вміє він продавати? В тебе зразу йде розвилочка. Давай перезадам питання, бо щоб ми зараз не входили там в дєбрі, в чертоги разума і не намагалися являти. От припустимо, да, от ти як розробник, чи як, ну, як individual contributor, да, тобто не обов'язково розробник, як QA, see, як системний інженер, як SRE, як хто завгодно. Приходиш в компанію, або там висідуєшся в компанію, тобі кажуть, от дивіться, от у нас є, значить, engineering менеджер, там такий-то в вашій команді буде, та у нас є там product менеджер такий-то, і, наприклад, а там, наприклад, project менеджера немає. Да? Чи є це
якимось, типу, там, red чи yellow flag, чи це взагалі все одно, хто там є, аби воно якось працювало. І як зрозуміти, ну, тобто, як зрозуміти, що ти не прийдеш кудись, де буде, знаєш, де буде хаос, де ніхто не знає, що робити, де є там, я не знаю, умовно, менеджмент починається з якогось CTO, який просто каже, грібьом туди, а як, що, коли, думай сам. Дивись, сетап product плюс EM досить дієвий, нормальний. Тут тепер питання, яке вартує задати, це а який розмір команди? Ну, всі ми знаємо формули 7 плюс-мінус 2, тобто 7 людей це та кількість людей, яку менеджер може менеджити. Ну, 7 плюс-мінус 2. Відповідно, якщо ти приходиш в якусь команду, як IC, і тобі ти питаєш, а який у вас розмір команди? Тобі кажуть, у нас команда 15 людей. Окей, а як вона організована? Ну, у нас є там 3 тімліда на 15 людей і один менеджер. Окей, тобто тімліди підпорядковуються, скоріше все, менеджеру, і менеджер працює з тімлідами. Я правильно розумію? Так, ні. Ну, кажемо так. Окей, тобто тім ліди тоді виділяють час на управління і взаємодію з людьми. А тім ліди у вас наскільки загружені? На 100% пишуть повністю код. Окей, значить, з людьми вони не спілкуються. Бо якщо тільки ти переходиш в функцію ліда, тобі треба спілкуватися з командою, ти ну, можеш забирати ці функції менеджера. Прям треба, да? Ну, да, з людьми треба спілкуватися, щоб розуміти, що відбувається, куди ми рухаємося, чи все у них хорошо, особливо в розподіленому світі. Ну да, просто це теж, знаєш, це цікаво саме з позиції, ну бо теж є багато, знаєш, як багато суперечок, типу, а що значить лід, да? Чи має займатися лід, що, бо дуже часто буває, що це просто або та людина, яка найдовше не йде з компанії, або це просто найбільш скіловий розробник, але якщо якось вже ну, прийшло це розуміння, як про те, що ну не можна просто брати, знаєш, типа найстаршого, ну найстаршого в плані сіньорності, да? Це саме саме погане рішення. І тут, крім того, питання, що цей лід робить. Якщо він приймає технічні рішення, тоді ок. Якщо він підпорядковується, от у них от в цій нашій уявній компанії, да, де 15 людей, у нас є 3 ліда, вони підпорядковуються і інженіринг-менеджеру. Інженіринг-менеджер тільки з тими трьома спілкується. А вони вже спілкуються з людьми. Тоді це, ну, вони мають свої приймати частково функції менеджера для своїх команд. Якщо це тім-ліди, які більше тек-ліди, тобто вони приймають технічні рішення, але командою там one-to-one не проводять зарплату, не відповідають, за розвиток людей не відповідають, тоді це зовсім інша історія. Тім-лід в тебе такий, можна сказати, тім-лід в багатьох це дорівнює інженіринг-менеджер. Якщо це тек-лід, який за технології, за технічні рішення відповідає, тоді можна йому з людьми не спілкуватися, ну, в плані по робочим питанням, а не цілеспрямовано з їх розвитком і так далі. Ясно. До речі, стало цікаво, тож, ну, бо дуже часто, знаєш, це відбуває цей момент, коли, окей, сеньор-розробник, а що далі? Я знаю, що, ну, бо в мене в компанії є така штука, що просто є вилки, ти або залишаєшся individual contributor, і ти просто там стаєш там умовним staff-ом, principal-ом, або ти йдеш більше в якраз у цей people management, і ти стаєш там team lead-ом і цим, господи, engineering management. Ну, але тоді ти відповідно йдеш в управління людьми. От, і цікаво, насправді, чи це вже така як загальна практика, чи все ж таки не дуже. Ну, тебе більшість людей будуть питати, куди мені рости далі. Це з одного боку, з іншого боку, всі ці тайтли – це якесь визнання або визначення позиції людини в компанії, так? Той самий principal або distinguished engineer – це показати, що ця людина досить багато зробила. Не знаю, там, Граді Буч, чи Девін, чи хтось, який працює в великій корпорації, що це окей, distinguished engineer. Ну, так просто її не дають, наскільки я розумію. Звісно. Більш того, в мене насправді є така, знаєш, думка, що іноді, часто, знаєш, це називається інфляцією личок, що ми, ну, що просто от людина, точніше як, аби людина не пішла з компанії, щось не можуть просто і підняти вилку, ну, тобто підняти зарплату, да, умовно,
ну, а треба робити якийсь прогрес, і виходить так, що є компанія, яка, ну, тобто, немає питань до того, що там, я не знаю, Джо Беда, один да, там, з розробників Kubernetes, що він distinguished engineer, де б там він, куди б він не пішов, і навіть якщо його кличка буде інша, да, там, чи там, я не знаю, Келсі Хайтавер, чи там якісь ще там люди такі, такого масштабу. Тут питань нема, але коли, знаєш, там є невелика контора, яка робить якийсь там веб-комерс, знову ж таки, нічого не маю проти є-комерсу, з ним все ок, просто, скоріш за все, якщо ви робите сайт для продажі капців, у вас трохи інші задачі, трохи інші вимоги, ніж там в Гугла чи Амазона. Ну, якщо це сайт для продажі капців Shopify, то я думаю, там вимоги схожі. А цікаво, я не знаю, то у вас прив'язана якось позиція до років роботи? І да, і ні. Я це списую на загальний хаос компанії, ну, бо в кожній компанії є хаос, якийсь рівень його. І коли я читав промоушн-гайди, там були прив'язки. Але там не були прив'язки, типу, там, щоб стати сеньором, у вас має бути 10 років досвіду. Там були більше прив'язки до роботи на позиції. Тобто, умовно, от тебе наняли, там, я не знаю, як просто інженер, ну, як middle engineer, у нас просто... В нашій градації просто слово middle викинули, і відповідно ти junior engineer, engineer, senior engineer, да? О, нормально. От, наприклад, тебе наняли як інженера, і що ти там... І вони так, знаєш, трохи обтікаємо, пишуть, що, ну, з нашого досвіду десь там займає, типу, рік-півтора, щоб стати сеньором, якщо вас наняли як просто інженер, як middle engineer. Потім там 2-3, щоб стати там лідом, ну, як після того, як ви були сеньором. Ну і там і ясно, що да, там оце от підвищується, да, оце от діапазон. Але зі свого, от прям зі свого персонального досвіду можу сказати, що ні. Ну, в плані, нехай тебе підвищили до сеньора там минулого року, але ти вже робиш роботу на ліда, тебе підвищують до ліда. Окей, окей. Ну, прикольно, що для початку там якийсь період, і в принципі досить. Правильно, з точки зору менеджерської, мабуть, в тому, що ти прийшов, і тобі треба в'їхати, що відбувається в компанії, які процеси по кожній компанії, вони якісь особливі з продуктом вашим, ну, чи вашим, чи якимось розібратися, тільки через 6-9 місяців ти можеш щось почати вже продуктивно робити. Ну, так. Да. Плюс, мені здається, це теж може працювати в обидві сторони, в плані, окей, для контексту, да, я не маю нічого проти, щоб людина років 20 працювала просто як individual contributor, як, я не знаю, там, senior engineer, і не хотіла йти там, в ніяке лідство, в ніякі оці от штуки, просто тому, що їм комфортно. І насправді в Європі багато хто так робить. Тобто багато людей, вони доходять до якогось моменту, і вони такі, та ні, типу, на що воно мені треба, в мене тут, типу, є насижене місце, навіть якщо це насижене місце не в одній тій самій компанії, да, умовно, просто там людина ходить як senior розробник, там, між компаніями, але вона така, ні, я не хочу, коротше, там, от, оце от ван-ван, і от це, от, все, ні-ні-ні-ні, дайте мені, бо я хочу код писати. Ну, і це ок. Але з іншої точки зору, мені здається, це теж такий, знаєш, дзвіночок, що, типу, ну, з сеньором, понятно, але якщо ти джуніор 3 роки, це не обов'язково означає, що щось не так з тобою, але це може бути щось не так, да, там, з... Я не знаю, може тобі не дають якихось задач, на яких ти можеш, там, набити руку і... Ну, типу, підвищити свій рівень, або може просто це якесь культурне обмеження в плані, що там я не знаю, що от ти прийшов з такої культури, де не можна просити про підвищення, да, типу, от щось таке. Ну, в Європі, деякі, ну, той самий Німеччині, я стикався з ситуаціями, що вони такі, окей, якщо в тебе немає 10 років досвіду, то за сіньор ми тебе не приймаємо. Да, звичайно, ну, дуже приймається. Та скоріше в ентерпрайзі, да, в якомусь, тобто в стартапах, я думаю, більш гнучко, хоча, не знаю, стикався з ентерпрайзом німецьким, типу, окей, скільки тобі років, хлопець, 30, ні, сорян, ти поки що на архітекта не тянеш, ти можеш максимум сіньор, от буде тобі 35, тоді будемо говорити про архітекта. Я зараз цифроумовно, але от щось такого стилю розмова бувала. Ну, ні, я в це, в мене не було такого досвіду, з іншого боку, я і ніколи не співбесідувався, по-перше, на архітекта, по-друге, в німецькій компанії, ну, прям такі от німецькі-німецькі. Ні, брешу, в одну співбесідувався, я туди не пішов, але, ну, знову ж таки, я не на архітекта туди співбесідувався.
Але так, да, я дуже легко все повірю, тому що дійсно тут є багато такого rigid approach, знаєш, що от є мій дід так робив, мій батько так робив, і я буду так робити. І от або там, знаєш, десь написано, що треба так робити, я буду так робити, і от хоч ти стрельни. Я ще відкрию, я ще за компанія це була, з якої таке чув, це був IBM німецький, то це взагалі. Окей. В мене це був Аксель Шпрінгер, це здоровенний конгломерат, як це назвати. Це, типу, знаєш, вони взагалі, як вони видавництво, тобто mm-hmm. там Дівельт їм належить, там ще якісь газети їм належать, але насправді вони ще інвестують в купу всього, ну там мільйон всього в них є. Але так, да, ну я там прям з таким не стикався, але ж я кажу, я і на архітекта не йшов. Але мені там сказали, що ну, типу, розробникам ок, вообще все класно, але якщо ти хочеш йти в менеджмент, треба знати німецьку мову. Ну, прям, типу, не на моєму рівні, да, там замовлять дьонер, а на нормальному. Вот. Ну, да, я в це охотно вірю. Замовлять дьонер і жартувати при цьому. Ну, да, мабуть, так. Але да, я охотно вірю, тому що тут досі в ходу факси. В мене ще було, мені було цікаво ще про якраз про програм-менеджера. Ну тому що ти сказав, що ти зараз програм-менеджер. Uh-huh. Та, і якось ми отак от йшли по типам, і потім стрибнули до цього, до рівнів, до цього всього, а і якраз от про це не проговорили. Тому я думаю, що ми можемо так повернутися швиденько до цього, ну і потім вже піти далі. Да. Тобто програм-менеджер це в тебе по суті такий проєкт, який координує ряд проєктів, крос-проєктів. Ну, тобто, от в мене ще зараз. У мене задача зараз координації на одному з проєктів семи різних організацій, які між собою не спілкуються. А вони не спілкуються, тому що ну, тому що це, я не знаю, якісь там сім різних підрядників, чи вони не спілкуються, тому що якісь там проблеми в людей? Тому що це сім різних підрядників, і бувають ситуації з'ясування, хто кому Рабінович, і так далі. Окей. От. І, власне кажучи, в компанії, як там вже з'являється програм-менеджер, в тебе є, не знаю, там от, набір проєктів, які можуть існувати незалежно, але між ними якась є залежність, і ти виходиш на рівень розуміння взаємозв'язків між цими маленькими великими проєктами і їх координацію для досягнення якоїсь задачі. Ну от я на своєму прикладі зараз, що у мене є сім підрядників, і треба їх скоординувати, бо проєкт іде від, не знаю, прокладання оптоволокна і закінчується дешбордами в кабінеті керівництва. І, власне кажучи, це різні компанії займаються всіми прошарками між таким низькорівневим і до самого високого рівня. Цікаво. Ну, у мене такий, мабуть, хардкорний досвід, а так, в принципі, якщо от тебе, не знаю, є той самий інтернет-банкінг, і в ньому є набір модулів, і модулі від однієї до декількох команд, і тобі треба модулі координувати, щоб там реалізувати якусь більшу задачу. Угу, поняв. А слухай, цікаво, бо ти якраз згадав про спілкування людей, да, там і про спілкування команд. Теж в мене було питання. Я так, знаєш, так потроху завертаю вже в специфіку більше Кетопса, в плані, що DevOps ж він, ну, як сама методологія, вона якраз визріла з того, що людям потрібно говорити, а не перекидати, да, там через забор, типа, ось мій код, тепер деплой його. Про це багато там говорять на конференціях і так далі, і так далі. Але на цих конференціях зазвичай люди, які цим займаються, да, там, ну, технічно, десь тут. Mm-hmm. От мені цікаво, з точки зору от тебе як менеджера, да, там, що ти розумієш, коли тобі кажуть DevOps? От що ти розумієш під цим словом або абревіатурою, як це сказати правильно? Це та людина, яка постійно завжди робить на проєкті, да? От все не начебто працює, вже QA навіть сказав ок, а інфраструктура не готова. Хто винуватий? Винуват DevOps. Це так, жарти жартами. Зазвичай, коли я чую DevOps, я розумію, що це якісь двояко, подвійно. Перша частинка – це інфраструктура, друга частинка – це автоматизація процесів взаємодії дійсно команд, команди або команд.
автоматизація, не знаю, того самого деплойменту, доставки і поєднання того, що написали розробники, з тим, що написали тестувальники, щоб це все об'єднувалося певним процесом, який автоматизований. От, якщо так коротко, от що коли я особисто розумію під девопсом. Окей. Okay. Наскільки я далекий від вашого розуміння чи твого розуміння? Знаєш, тут така штука, що мені здається, що от скільки людей ти збереш, да, там в одній кімнаті, в одному чаті чи на одній конференції, стільки в тебе буде версій, що під цим розуміти. Ну, для мене особисто це, мабуть, про якийсь, як про alignment, да, і, типу, про узгодження між командами в першу чергу. Ну, і між людьми, ну, бо знову ж таки, типу, да, команди там. Ми можемо провадити, ну, от, там команди, там розробники, там далі, це, ну, в кінці кінців це люди. Mm-hmm. Що, умовно кажучи, що ми не створюємо, да, там лебедя, рака і щуку, не тягаємо той віз в кожен, ну, там, кожен свій кінець, да, якось йдемо в одному напрямку, напрямку як компанія. Да, от там в чатик пишуть, що DevOps connecting the dots. Mm-hmm. Mm-hmm. І що... Ну, тут тоді, так. Якщо менеджер запитаєш, він тобі скаже те саме, що менеджер – це та людина, яка от всіх поєднує, фасилітує для того, щоб всім іти в одному напрямку. Ну, так. Да. Просто тут, знаєш, тут мені здається, що це ж більше про... Це теж такий, знаєш, холівар... Ну, знову ж таки, в наших колах, да, холіварна тема, чи існують DevOps-інженери, в принципі. Ну, тобто, mm-hmm. я розумію, що існують, якщо ти підеш там на LinkedIn або на Джині відкриєш, то там буде купа вакансій. Скоріше про те, що, ну, типа, це ж методологія, да, як методологія, інженер. Але з іншого боку, якщо я agile coach, то я думаю, що нормально. Най будуть і DevOps інженери. Ну, з моєї позиції я би сказав, що DevOps інженери існують, те, що вони, да, connecting the dots, або, ну, не фасилітують, але роблять можливим спільну роботу, ну, власне кажучи, те, що я сказав іншими словами, що от така от автоматизація процесів. Але вибудування самого процесу, я от не впевнений, що це тільки DevOps. Я думаю, тут важливо участь цієї команди, і хто в команді займається фасилітацією. Ну, може бути по-різному. Може бути, хтось рандомно виходить з команди і починає фасилітувати, а може бути той самий менеджер. Ясно. Слухай, тут в чаті цікаве, ну, як питання написали, скоріше, коментар про те, що якщо менеджер вважає, що саме от він, да, там, connecting the dots, то це mm-hmm. є оцей скляний потолок його компетенції, ну, і що, скоріше, це продиктовано его людини. Що ти про це думаєш? Давайте тоді розшифруємо, що таке connecting the dots, да? Connecting the dots – це поєднувати крапки. Що під цим мається на увазі? Як хто це розуміє? Якщо ми говоримо, от є команда, і в неї є точки або крапки, це члени цієї команди. І ми їх поєднуємо для того, щоб досягнути якоїсь задачі. Поєднуємо яким чином, ми фасилітуємо розмову між ними. І відповідно, коли я сказав, що connecting the dots manager може так само сказати, з точки зору фасилітації, тобі треба... є от команда, яка між собою не спілкується, або Петро з Василем посварилися, або вони пишуть, або мають якісь різні ідеологічні підходи, і, власне кажучи, фасилітувати розмову між ними для досягнення спільної мети, це тобі теж буде connecting the dots. Тобто виходить, що всі ми connecting the dots, просто depends on definition of a dot. Да, члени команди можуть не спілкуватися, якщо компоненти між собою не зав'язані. Хтось працює з компонентом А, хтось працює з компонентом Б, і, власне кажучи, QA ходить і говорить з першим і з другим. Вони один раз налаштували між собою інтерфейс і все. Якщо ми говоримо про команду, яка стоїть команда з команд, там ще гірше стає. Дуже різні випадки бувають. От там пише про... члени команди не спілкуються, і, власне кажучи, ну, от я провів приклад підрядників, які не спілкуються, це теж про те, що це для мене як команда, да? Тобто підрядники, які не спілкуються, це як команда, як сутності в команді. Вони не спілкуються, бо вони, наприклад, не хочуть брати на себе відповідальність за якусь зміну. І якщо вони починають спілкуватися, брати відповідальність, то хтось має щось робити. Вони не обов'язково хочуть це робити.
Тобто тут, знаєш, тут вже з'являються ці от нотки того, що всі сміються, да, там, з менеджером, що там нотки погонщицтва. Я кажу, що різні бувають менеджери, і для мене особисто моя сам, ну, в мене був один, давай так, один з випадків, коли я дуже-дуже зрадів, це коли я прийшов на зустріч з командою, і мені сказали: Олег, чого ти сюди прийшов? Ти нам не потрібен. Я такий, це просто мер для мене, і те, що хотів би почути. Okay. Тобто, окей, я не потрібен цій команді, вони знайшли спільну мову, вони рухаються в потрібному напрямку, все. Це от те, що, ну, це особисто для мене, те, що було таким, окей, команда працює, я відпускаю руки від цієї команди, і команда рухається далі. Слухай, це... а де ота грань і як це зрозуміти? Бо таке ж можуть сказати, що там та наша, от зараз нам ще там якогось погонщика, да, там дадуть, який просто буде там, я не знаю, створювати неконтрольовано мітинги, і коли взагалі роботу робити. От як зрозуміти, це ти дійсно не потрібен команді в плані, що в них там вже все схвачено, вони знають, як, що, коли вони будуть деліверити, і ти можеш mm-hmm. сказати, а ок. Там я не знаю, типу, як я буду потрібен там покличте. Чи це просто, знаєш, якийсь, як це сказати, якийсь, знаєш, такий, да, по-перше, да, зневажливе ставлення, але ще, ну, яке може бути викликано, ну, багато ще. Може просто у людей, да, там поганий досвід з менеджерами, може їх попередній менеджер прийшов там і якісь там процеси через одне місце запускав, або там нагороділи якусь штуку і потім звалив в закат. Ну, от такого плану. Ну, є така штука, яка називається servant leadership. Тобто ти маєш бути як менеджер слугою команди. Тобто ти маєш бути слугою, і, власне кажучи, let the team do the work, а ти навколо них ходити і прибирати перешкоди. Це от від цього треба відштовхуватися. Не всі будуть з цим відштовхуватися. От, да, те, що пишуть, закриває від нападок всього світу. Да, тобто ви працюєте, а я вас або, ну, закриваю від нападок. Закривати команду – це теж питання, наскільки її закривати, від кого, і яку інформацію в команду давати, це, я думаю, довга окрема дискусія. Але дати команді зрозуміти, що перш за все вони важливі, і вони ті, хто деліверять. А менеджер займає для команди другорядну роль і вирішує проблеми. Це от найважливіше. Окей, а які тоді... Давай так. Я так розумію, що ми за от все те, що ми тільки що проговорили, і коли ми казали менеджер, це все-таки більше було про інженіринг менеджера саме, да? Both. Ну, всі, будь-які. Ну, мабуть, продакт ні, а от і project, і інженіринг, бо вони вирішують просто різні питання із різною глибиною. Скажімо, той самий project менеджер, якщо, не знаю, команда почала працювати, нема там доступів, VPN відвалюється, ноутбука немає, печеньки в офіс не перевезли, ще щось, це project спокійно вирішує, правильно. Або, наприклад, хтось там зі сторони замовника хамить, наїжджає, це project теж спокійно вирішує і знаходить потрібні важелі. А тоді є таке питання, що робить менеджера хорошим менеджером? От які такі критерії, як на твою думку? Ну, бо я не знаю, давай так. Три, на твою думку, які от три найважливіші? Я всім, ну, лідам своїм рекомендую Radical Candor, книжка така є. От, радикальна прямота, і... Я починаю читати, але не осілив. Не осілив. Мені якось стало нудно, я такий, не... Там, по суті, як є шкала, що тобі треба challenge directly, це з одного боку, тобто тобі не треба плести якісь хитрі взаємодії, ти маєш підходити challenge directly. Це одна аспект, другий аспект – це те, що ти маєш давати також зворотній зв'язок напряму. Без того, щоб за кимось приховувати, і, власне кажучи, це такі дві шкали, можу зараз помилятися, я давно читав. Тому це одна штука. Друга, те, що я сказав про servant leadership, тобто ти маєш бути для команди, не команда для тебе, і тоді команда, ну,
коли ти для неї тут знаходишся, вона розквітає і починає робити те, що вона робить найкраще, свою інженерну роботу. Зараз не будемо занурюватися в якості інженерної роботи. Припускаємо, що команда прагне там мети, досягнення мети проєкту або продукту. Ну і третє, це, мабуть, фасилітація, яка буде тобі складатися з active listening. Тобто ти фасилітуєш розмову, і от в мене вийде наступного тижня подкаст з Лаурою Така, і вона дала таку дуже цікаву аналогію, що менеджер повинен debug the team. Тобто команда в тебе якось працює, да, і ти, от, ну, коли ти код дебажиш, ти дивишся, ага, код працює, але працює з помилками. Да? Поставлю брейкпоінт, подивлюся, що виводить, як себе поводить всередині. Так само менеджер може ставитися, ну, якщо ми про інженерні говоримо, тобто debug the team. Команда... Брейкпоінти — це ти загнув, звісно, принт і погнали. Ну, я більше програмував на Java, тому там більше таке. Для кожного своє, окей, принт, але я думаю, ідея зрозуміла. Тобто в тебе теж така є якась підхід от покроковий, або дебагінг, або ти можеш от скіли траблшутінга то команди застосувати, да? Тобто от, система не працює, як очікується, що з нею не так, як мені це розібрати, от як ти до системи технічної підходиш, так спробувати до людської підходити. Окей. Як людина, яка працювала до цього в розробці, чи це ти так, ну, ти так ставав менеджером, чи не знаєш, як так, окей, я буду дивитись на це як на систему, чи все-таки якось по-іншому? Ні, я абсолютно ні, я по суті, ну, це з досвідом набувається, з взаємодії з людьми. Коли перший раз стаєш менеджером, то типу, ну, або в ліда рухаєшся, і от ти казав, ти був лідом, тобі, мабуть, сказали, окей, от твоя команда вперед. Правильно? Чи було якось по-іншому? Ну, в мене була насправді інша історія. Ну, мені подобається бути individual contributor, да? Мені подобається копатись в тому говні, там, я не знаю, розбирати якийсь, коротше, код, який був написаний там тобою трьохрічної давнини і так далі. І мене якось ніколи не тянуло, знаєш, саме от керувати людьми, там, я не знаю, проводити one-on-one, там, робити якісь алайнменти і так далі. Ну, алайнменти в плані, що ясно, що іноді це треба робити. І більш того, я певен, що нормальний інженер, просто якщо він individual contributor, йому все одно потрібно іноді якось, ну, йому потрібно говорити з людьми, йому потрібно алайнитись і, ну, вирішувати ці питання. Да? Там, тобто, не можна прямо от, ну, знову ж таки, якщо ти відповідальна людина, тобто, ну, менеджер не вирішить за в тебе всі проблеми. Іноді просто треба взяти ownership в кулак і піти. Так, точно, так. Да. І от, і відповідно, це от повертаючи до цієї виделки, про яку я казав, да, там виделки розвитку, в нас була позиція став-інженера, ну як позиція, один з грейдів, да, там можна було стати став-інженером. І я такий, окей, я там позбирав фідбек, ну коротше, це процес, як в будь-якій компанії, ти там, я там позбирав фідбек, ось і всі 360 фідбек, я думаю, всі з цим працювали, всі знають, що це таке. І такий, кажу, окей, ну пішов до свого менеджера на той час, і кажу, от, хочу, значить, іти будь стафом, що мені треба, там, що ти мені скажеш, і так далі, і так далі. І ми з ним почали працювати в плані, ну, з цим менеджером в плані, як от, якраз над personal development, да, над персональним розвитком, що мені треба зробити. І поки ми це робили, компанія каже, і в компанії було ж, як був, типу, team lead і був staff-інженер. Ідея була яка, що якщо ти team lead, от ти займаєшся командою, ти там спілкуєшся з ними, я не знаю, перевіряєш, чи вони там вдоволені, чи, коротше, в них все там сухо, комфортно і так далі. А якщо ти став, ти там далі собі копаєшся в говніце, просто іноді, ну там, просто цього говніца або воно глибше, або його більше, да? Ну, умовно. І от поки ми з менеджером це, значить, рішали, як це все, значить, ну там, що мені треба підтягнути, що треба зробити, там, п'яте-десяте, компанія така, ой, знаєте, ми, коротше, зробимо цю вилку далі, і в нас не буде стафа і тімліда, ми просто назвемо це всього техлідом, і, коротше, ви можете стати техлідом, а там далі посмотрим. Я такий, ну, ок. От. Тому, так, да, це трохи тупа історія, але, якщо що, я наприклад, я не проводжу ван-ван-вани, да? Тобто, в нас команда, ну, конкретно моя команда з 4 людей, ну, включаючи мене, і якраз от one-on-one, оці ці штуки проводить менеджер. Тобто
я проводжу мітинги, але я більше, ну, я їх просто, знаєш, да, тобто я фасилітую мітинги, я їх веду, але it's okay, да, тобто я не займаюсь people development, і відповідно, да, я можу давати фідбек менеджеру і казати, що ну дивись, от там оця людина працює класно, а от ну от ця людина так от не дуже класно, да, а от та людина, що та що щось в нього сталося, походу, в житті. Такі фідбеки давати можу, але якогось там умовно права голосу, да, там чи права вето, чи підвищувати людині ЗП, чи там переводити новий рівень, в мене немає. Да, тобто я просто можу сказати там, прийти сказати, що ось там Оксана, от Оксана класно працює. Все, або там не дуже класно працює. Але сказати, о, Оксана класно працює, треба її підвищити, я не можу. Ну, якось так. Я зрозумів. Ну, насправді, от там одну книжку порадили в чаті. Я можу от по системності, по розкладенню от задачок engineering manager порадити Will Larson, Systems of Engineering Manager Management. О, чим вона прикольна? Інженера. Да, як тобі? В мене дуже двоякі почуття. Зараз поясню, там коротше, яка штука, там, типа, ця книжка, от я зараз, зараз, дай мені 2 секунди, бо вона лежить буквально в метрі від мене на поличці, я зараз скажу, скільки там сторінок, я її взяв, значить, ну, якщо з посилання, так, давай я відмотаю посилання, бо це не цікаво, ну, коротше, 320 сторінок, да, десь, 318, і... ідеї і інформація в цій книзі, вони прикольні. Ну, тобто, фактично, що він зробив? Він зробив інтерв'ю з купою людей, які працюють в різних компаніях. Там, я точно пам'ятаю, там хтось був з Twilio, хтось був з Etsy, Zono, що, ну, в общем, з різних компаній. Він проінтерв'ював людей, які мають оце от staff plus title, тобто там staff engineers, principals, distinguished і так далі. І вивів, спробував вивести якусь, да, там, формулу, типу, чим ці люди займаються, які в них є типи, за що вони відповідають, і, тип, і якби, якщо ви хочете стати, ну, на цю позицію, що вам треба робити зі своєю кар'єрою. І це прикольно. Ну, і це дійсно така, типу, тобто там немає якогось технічного хардкору в цій книжці, але от така, от, знаєш, можна побудувати собі, ну, по-перше, умовно зрозуміти, а що ти, а чим ти хочеш займатися? Ну і побудувати якісь, типа, якусь драбинку, типу, ага, мені треба, значить, оце, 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 от сюди звернути увагу, щоб стати там умовно принципом. Але це половина книги. І it's fine. І потім він таки каже: ну, шановні мої читачі, я ж вас, так би мовити, не можу залишити без сирих даних. Да? Тому от я вам даю просто от ті інтерв'ю, як я робив. І no, далі, і друга половина книги, це просто, коротше, от його записані інтерв'ю. І чому двояке відчуття? Тому що, ну, типа, я розумію, точніше, як, я не розумію, я ніколи не писав книжки, я не знаю, як там проходять ці оплати і так далі, але, ну, да, я розумію, що книжка на 300 сторінок виглядає більш солідно, ніж книжка на 150. Але, типа... Ну, типа, да, на полиці стоїть, але можна шрифт більше зробити, знаєш, як, або... Ну, да, і, типа, просто, знаєш, у мене склалось таке враження, що мені дали інформацію, яка корисна, яка класна, а потім там, знаєш, просто так от філер такий, щоб, ну, треба ж, от як диплом, знаєш, такий, типу, я що в тебе, в принципі, є вступ і висновок, а між ними твори, там, Конана Дойля. Ну, таке, да, собі, але от те, яку я скинув, Systems of Engineering Management, вона мені сподобалася. Він, по суті, каже, от у вас області вашої діяльності, от інструменти, які ви можете використовувати. І про це, власне кажучи, 200 плюс сторінок, всі розбиті, і інструмент в районі максимум 2 сторінок, тобто не без води. Тобто в тебе кожен підрозділ, ну, 2 сторінки максимум іде. Окей, це good. Ну, і тобто, до речі... схемка, сторінка, тобто немає води, немає якоїсь такої там, ой, історія з Махрова 1937 року, там, от, немає нічого, просто от факта. А, ну це класно, бо я там теж в чатах скинув посилання на книжку Staff Engineer, і з цією книжкою, до речі, я не знаю, чи є така штука про Elegant Puzzle, є сайт Staff Engineer, там щось .com чи .org. Коротше, фактично цю книгу можна прочитати на сайті безкоштовно. Знову ж таки, ну, вона типу коштує 20 євро, да, там. Тобто я не можу сказати, що вона там якась супердорога, але да, в принципі ви можете все те саме прочитати на сайті безкоштовно. Воно там трохи гірше структуровано,
але ну, теоретично така можливість є. От. Mm-hmm. Ну так, і він у себе блог веде. Ну, насправді його цікаво досить читати, але він не настільки технічний елемент пазл. На ясно. Сайті поки що не бачу. А, ну тільки на Амазоні купити. От, ну, власне, коротше, повертаючись до того питання про три напрямки, які, здається, ну, на мою точку зору, найбільш цікаві або найбільш потрібні для менеджера. Окей. А як ти сам приходив в менеджмент? Мабуть, тим шляхом, що, окей, от є, лідить команду, давай попробуєш, будеш її лідити. Ну, типа, прикольно, вау, розвиток. Я в той час працював в відносно великій компанії. Але мені дуже повезло, оскільки менеджери, project менеджери, вони ну, були досить досвідченими і, типа, такі, ти розумієш, чому ти хочеш бути менеджером? Я такий, типа, окей, а давай над тим подумаємо. І от в таких от розмовах, цієї ж фасилітації, да, або той самий connecting the dots, тут в dots думки або бажання якісь були, то я усвідомив, що мені подобається досягати разом з командою чогось більшого. Те, що ти сам як IC зробити навряд чи зможеш. А те, що от команда коли є, не знаю, команда або команди команд, то ви всі разом можете досягнути значно більше, ніж ти будеш працювати IC. Я не Linus Torvalds, який може сам написати Linux, тому з командою можна дійсно досягнути чогось значно більшого. І це от був мій мотиватор, який я приніс до сих пір. Класно. Ну, це цікаво, слухай. Може ти даш якийсь, знаєш, якийсь пару порад, якщо тут є люди або ті, хто будуть записи слухати, хто от, якщо вони хочуть свічнутися в менеджмент, да, там з будь-яких причин. По-перше, ну да, які будуть твої поради? От людина хоче піти в менеджмент. Запитайте себе, навіщо ви це хочете? Є всі, знаєте, оці awesome list на GitHub, і так само є awesome list engineering management. І, власне кажучи, там написано перелік приблизно, чим люди займаються, і запитають себе, чи хочете ви цим займатися. Також, перейшовши в менеджмент, у вас буде значно менше часу на hands-on, програмування, розробку, конфігурацію, щоб це не було, чим ви конкретно займаєтеся. І у вас буде, по принципу, я беру собі задачу останній. Тобто всі цікаві задачі я роздав команді, і якщо мені щось залишилося, по-моєму, Діма Малєв у своєму інтерв'ю розказував, що він називає себе в команді Master of Backlog, Bottom of Backlog, казав. Тобто... Це я так роблю, але я себе називаю Janitor, тому що зазвичай, коли ти так, ну, коли, знаєш, там всі люди розбирають щось цікаве, а ти йдеш розкапувати якісь, типу, там, дєбрі. Вот. Такі, ну, і, типу, ти береш якусь задачу, яку ніхто не хоче робити, яка не лежить на критичному шляху, і яку ти можеш зробити і не затримувати команду. Вот. А це якщо ви йдете в engineering management. Але, знову-таки, конфігурація може бути різна, в залежності від компанії, де ви працюєте, і, можливо, ви з інженерними задачками стикатися взагалі не будете. Вам накинуть ще питання бюджету, питання, не знаю, якихось контрактів, питання взаємодії значно активніше з замовником. І тут запитаю себе, чи хочете ви все йти? Я ж кажу, що ви маєте вміти і хотіти говорити з людьми, їх слухати, як те, що люди говорять словами через роти, що вони мають на увазі, дуже часто це дві різні речі. І це треба вміти декодувати або вчитися декодувати. От. І попробуйте, завжди можна повернутися. Ну, скіли явно будуть якісь втрачення, але пробуйте, старайтеся, дивіться, що вам підходить. Ну, і залежить від компанії, так. Да. До речі, ще такий спойлер, якщо ви стаєте менеджером в якомусь банку або фінтесі, на вас ще повісять комплаєнс, і от там от ховайся в жито. Ну, да. Це, знаєш, зі своєї колокольні. Ну, комплаєнс, і, коротше, ваш основний інструмент – це Excel-ічки, Word і якась система управління тасками, так. Але є провайдер Terraform для Google Calendar, тому в принципі можна, так би мовити,
залітати в менеджмент, не витрачаючи скілів. Да. Дякую тобі велике. Я розм'ютив чатик, тобто всі нові, всі, хто приєднується, зможуть одразу зможуть говорити. Всі, хто був, я вас порозм'ючував. Якщо я так дивлюсь, що всіх порозм'ючував. Якщо когось не порозм'ючував, ви якось там в чат дайте знати. Та й в принципі, можемо перейти до питань, якщо в когось є. Да, я поки дякую, не... Юра, за запрошення. Було цікаво. Тому давайте питання. Да, я поки не вирубаю запис, бо можуть бути якісь цікаві питання, але я думаю, що скоро я його виключу і можна буде вже йти в Олин. Якщо можна, я б хотів задати питання. Дуже цікаву тему підняв відносно того, що добре володіти якимись мемами місцевими, регіональними, для того, щоб бути ближчим до бізнесу. Може, розкажеш більше історії відносно того, як ти надробив цю. Часами це просто величезна пропасть між людьми, між нами і ними, наприклад. Між нами і ними, по типу, є якісь іноземці, не знаю, там бельгійці, німці, американці, так. І як їх розуміти? Так, типу, як у англійців є своя колоквіальна мова, вони якісь такі свої анекдотичні фрази використовують, і вони очікують, що якби ти їх також розумієш, для того, щоб будувати з тобою відносини, або якщо ти показуєш, що ти це розумієш, тобі легше будувати відносини з ними. Ну, показувати це треба розуміти. Є насправді різниця між культурами, і, власне кажучи, є книжки по тим, які аспекти в кожній культурі існують, і як виявити ці аспекти. Я можу зараз пошукати книжку, яку нещодавно ми навіть обговорюємо. Да, культурна карта, як приклад. І, власне кажучи, що ти розумів, як в чому особливості тієї або іншої культури. Не знаю, от ми про німців говорили, що вони такі от з цими 10 роками досвіду. Скажу про бельгійців. Бельгійці дуже люблять поговорити. І, власне кажучи, недаремно всі європейські інституції знаходяться в Брюсселі, бо це дуже відповідає їх культурі. От поговорити, прийти до якогось консенсусу і тільки потім почати діяти. Мені здається, тут знову таки те, що я говорив про менеджмент, що тобі треба дуже багато слухати, і не те, що люди говорять, але те, що вони хочуть сказати. І от з цим пробувати жити. Не знаю, скільки відповів на питання. Ну, ясно було, що це праця над своїми помилками. Да, тому по типу вивчити мову. Мову треба вчити, треба з нею зжитися, бо якщо там ледве зв'язуєш і говориш з словником, то буде складно зрозуміти. І потім по максимуму спілкуватися. Тоді ти зайдеш в цей контекст і, от, наприклад, з британським почнеш розуміти. Ну і намагатися зрозуміти культуру. Ну іноді, знаєш, питають там, а яку мову вчити, щоб нормально себе чухати в ІТ, я завжди відповідаю, що англійську. Да. Да. Ну, або іспанського, або китайського. У мене завжди так було, що де ти живеш, ту мову і треба вчити. Де знаходиться твій найближчий менеджмент, ту мову треба вчити. Слухай, ну це знаєш, це теж залежить від менеджменту, бо от, наприклад, ну я працюю, да, це фактично німецька компанія, ну як фактично, вона зареєстрована в Німеччині і все таке. Фаундери австрійці, але в нас немає німців в команді. І в менеджменті в плані тому менеджменті, з ким я спілкуюсь напряму в тій ланці, да, там так само немає німців. Я не знаю чому, але ну от так і є. І відповідно, ти можеш працювати в німецькій компанії умовно, або в нідерландській, або там в іспанській, в швейцарській і так далі. Да, але твій менеджер буде там з Бангладешу, або твій менеджер буде з Британії, або там, не знаю, з України. І відповідно, і тут ще, знаєш, теж така штука, що типу вчити мову довго, будь-яку. І може статись так, що ти так подумаєш, окей, в мене там менеджер француз, підвчу французьку. І поки ти вчив французьку, менеджер або пішов десь на підвищення, або пішов через дорогу на плюс 500, і твій новий менеджер, там, я не знаю, швед. І ти такий, ну що ж, аревуар. Ну слухай, мов не так і багато, можна основні покрити доволі швидко, а там далі вже вирогідність того, що не потрапиш менше.
Ну, тобто, прикольно знати хорошо англійську і знати там якісь пару слів, якийсь базовий набір фраз тієї мови, яку володіє твій менеджер, щоб перевести що, і показати, що ти теж робиш крок на зустріч його чи її культурі. Але вивчати французьку, якщо у вас міжнародна компанія, то там більше, крім декілька фраз, сенсу особливо немає. Ну, і плюс, якщо знаєш, якщо там твій менеджер слов'янин і каже там «Ай, курва мать», розуміти, що щось пішло не так. Ну, або каже еквівалент «Ай, курва мать» на своїй мові. Mm-hmm. Дуже, от. Дуже гарно. До речі, цей, от ти сказав, коли про, сорі, як тиснеш сюди, що мов не так уже багато, це, знаєш, мені якось от нагадало оці от описи вакансій, де там пишуть там, ну, і ще прикольно б знати мову програмування. Там, і далі такий Python, Ruby, Bash, Go, Java, так погнали. Такий, окей, окей. Тобто вам треба лінгвістичний інститут чи одна конкретна, один конкретний перекладач, да? Ну, до тих пір, поки ти не працюєш в цьому, що там буде найгіршим випадком? Японія, мені здається, буде найгіршим випадком. Ну, якщо в тебе одномовна компанія, то тоді дійсно тобі треба вивчити локальну мову. Якщо в тебе міжнародна, то англійська is the way to go. Yeah, для японців складно, да. Для китайців так само складно. Південна Америка, в тебе буде іспанська. Ну, тобто, якщо в тебе локальна компанія, то це все складно, тобі треба вчити локальну мову. Якщо в тебе міжнародна набрана компанія, то англійська. Вибачте, це, мабуть, не така вже цікава тема відносно мов. Я думав так пошуткувати трохи і годі. А ми якось затягнули. Та ні, все нормально. Чому? Може, ще в когось є питання? Всім привіт. Можливо, мені здається, але раніше, ну, там, років 5 назад інженерів-менеджерів було не так багато. Ну, мені так здається. А зараз в кожній компанії, наприклад, у нас було 5 чи 6 інженерів-менеджерів. Зараз стало 3 інженерів-менеджера. Зараз якось, ну, дуже промотиться ця культура інженерів-менеджменту. А раніше якось навіть не, ну, не замічав цього. Можливо, ви можете про свій експірінс розповісти. Не так багато це на українському ринку чи взагалі у світі? Ну, взагалі у світі, в компаніях, в різних. Я раніше не бачив так багато. Зараз в кожній компанії майже є інженеринг-менеджер. Раніше я не бачив. Було багато проджект-менеджерів, делівері-менеджерів, там, head of engineering, head of бла-бла-бла, багато тім-лідів. А зараз прям з'явився такий великий леєр майже в кожній компанії інженеринг-менеджмент. Можливо, це суб'єктивно, ну, така думка, але... Мені здається... Років 3-4 це точно були вже engineering management. Сказати, що професія, типу, стара як світ, не скажу. Те, що вони почали, ну, з'являтися активно останнім часом, да. І я би сказав, що, ну, от, я давай порахую, 5-6 років тому, я коли шукав про от, різні менеджери, то engineering manager була, ну, досить активна позиція, вже існувала, розвивалася, було досить багато і вакансій, і описів, і, типу, окей, в чому різниця між EM-ом і PM-ом. Тому не можу підтримати, що тут було. PM-и довше, звісно, тому що цей Project Management Institute, те, що от ми говорили, що його можна застосовувати до будь-чого, і проекти по типу універсальні не залежать від галузі, то це значно давніше. А от саме перехід до EM-и, він більш сучасний, що ли. Я хочу, ну, так трохи підтримати цю ідею, бо от з мого досвіду оці функції, які зараз перебрав на себе, от, да, там цей тайтл engineering manager, вони якось існували завжди, але в тих компаніях, де я працював, це було, воно називалося як завгодно, там і директор of що-то, або там head of то-то, project manager, і просто менеджер. І про, мені так здається, що в якийсь момент це просто якось привели до більш-менш якогось спільного знаменника, і ми тепер просто маємо, да, там цю посаду. І все, а не в кожна компанія видумує якийсь свій тайтл, хоча фактично людина займається одним тим самим. Ну, в тебе, по суті, проджект робив все підряд, і, власне кажучи, якість роботи його чи її технічної була настільки високою, як хотілося. І не знаю, хто придумав, почав, окей, давайте попробуємо технічних людей брати. З розумінням, що вони не будуть деліверити, але в них буде спільний контекст з командою. Мені здається, так було. Я зараз стряну тут чуть і скажу. Дивіться, інженер-менеджмент був описаний
навіть була і в Штатах є програма підготовки, починаючи з 1957 року. Отак, от просто зараз все чуть-чуть з виробництва прийшло в IT. Ну, в IT зрозуміло, що взяти кого-то PM-ом і менеджити, лідити команду, це неефективно. І воно пішло з виробництва в IT зараз, просто більш так поширено. Да і все. А сама як практика інженерних менеджерів, вона дуже давня. А слухай, якщо знаєш, на виробництві фактично теж інженеринг менеджера брали когось з, ну, з хендзон, да? Так, ну, я не знаю, там. Да. Ага, окей. Да. Тобто, ну, в світі нічого ж нового, ну, рідко, коли щось нове виникає, да. Ти можеш, в принципі, хто там, не знаю, навчався в наших інститутах і все таке, там, коли там економіка в кожного по-різному, у нас було таке поняття, як майстер виробничої дільниці. Це по факту той ж самий інженер-менеджер. Норм. Мені насправді здається, що коли в IT-конторах була посада майстра виробничої дільниці, це звучало гордо. Ну, обов'язки. Я маю по обов'язкам і по типу виконувати роботи, да. Отак. Ну, воно тільки. Мастер. Зараз я швиденьке оголошення. Значить, я зараз вже потроху, ну як потроху, буду стопати запис. Ну просто вже у нас так дискусія пішла в більш вільне русло. Тому от. Все.